Серію картин «Війна моїми очима» написав городоцький художник Руслан Малець. Одна із них – «Путін капут» – експонується в музеї Городка, решта – в музеях Полтави й Києва, розповідає автор. Ця картина, розповідає Руслан, передає його ставлення до війни в Україні та терористів, які вбивають українських дітей. Тема, каже, для нього важка, пов'язана зі смертями, сумом і болем. Не знаю, чи вона комусь може сподобатися і чи будуть прихильники. Звісно, що там зображений такий образ, що кожна людина і українець хотів бачити так, як зараз воно є на роботі. За його словами, на цій картині російський військовий корабель зображений у вигляді тюремної алюмінієвої миски, в якій слідом за кораблем у власній крові тоне президент країни-агресора. Тобто, щоб він так само пішов на дно, як і російський корабель. Написані картини на старих дерев'яних дошках, каже художник. Це є паркані дошки, вони вже їм десь більше 40 років. Техніка виконання акрил, емаль. І в стилі сюрреалізм. Чи продовжить художник серію «Війна моїми очима», каже, поки не вирішив. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.